Розпочинаючи звіт про виконану у минулому році роботу, голова Покровської райдержадміністрації Андрій Бондаренко зазначив, 2020-й для району видався досить успішним. Всі економічні показники збільшилися, хоча на початку року стан посівів зернових викликав занепокоєння. Всі прогнози говорили про те, що у нас урожай має бути ніже прошлого року. Ми по цьому поводу дуже переживали, збирались багато разів фермерів, проводили роботу. Ну, в ітогі у нас вийшли результати вище, ніж в прошлому році. Так, сільгосппідприємствами району зібрано більше 135 тисяч тонн зернових. У середньому – майже 40 центнерів з кожного гектару. Обсяги вирощеної худоби та птиці за рік збільшились на 7,5% і склали майже 50 тисяч тонн. Зросло й виробництво молока. Активно ремонтувалося впродовж року мости та дороги. Чимало уваги приділено освітній галузі. Придбано один шкільний автобус для Городівського ЗОЖ на суму 1,8 мільйона гривень, з яких 1,5 мільйона гривень – кошти державного бюджету і 350 тисяч гривень – кошти районного бюджету. В районі протягом року проводилася робота щодо створення належних умов для надання якісної освіти. З місцевого бюджету на виконання ремонтних робіт виділено близько 6,3 мільйона гривень. Були проведені капітальні та поточні ремонти закладів освіти, культури та спорту, амбулаторій та ФАПів. Зараз територія Покровського району збільшилася в 3 рази. Відповідно, і кількість населення зросла з 28 до 400 тисяч осіб. До складу району входить 14 ОТГ. І не всюди їхні керівники мають необхідний досвід роботи. Повністю готові задіювати 24/7. Все для того, щоб наші громади продовжували розвиватися і люди в них жили як можна краще і краще. Андрій Бондаренко висловив сподівання, що Покровський район у своїх нових межах буде таким же успішним, як і район зразку 2020 року.